Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Ми продовжимо боронити свободу та незалежність України на кожному фронті. Далі про головні події на цю годину. Запаси на зиму. Журналістка відкритого Дар'я Пшенична разом зі своєю мамою ділиться легким рецептом консервованого перцю. Наступна зупинка – перемога. Україною курсує арт-потяг, розмальований сюжетами про незламність українського народу та героїчний спротив російській орді. Здійняти вітрила. У Дніпрі дітей-переселенців вчать ходити під парусами. І про це та інше більш детально. Ракетна атака на Кривий Ріг. Вибухи пролунали після оголошення тривоги після 17-ї. Один ракетний удар підтвердив голова Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул. Подробиці з'ясовуються. Слідкуйте за нашими новинами. Поки рашисти обстрілюють нашу область, у рятувальників роботи не менше. У селі Мар'їнське піротехніки знешкодили боєприпаси, якими рашисти днями обстріляли Криворізький район. Вибухотехніки підірвали реактивний снаряд від РСЗВ «Град». Боєприпас виявили в одному із житлових будинків. Ще один рашистський подарунок від урагану піротехніки області знешкодили поблизу Зеленодольська. У декількох районах Дніпра рятувальники виявили застарілий артилерійський снаряд та ручну гранату. Усі знахідки піротехніки підірвали на спецмайданчиках. 17 вересня у Кам'янському пройде обласний молодіжний форум. На ньому волонтерів навчать боротися з емоційним вигорянням. Цьому присвятять окремий блок. Зокрема, навчать практикам арт-терапії. Серед учасників волонтерської резиденції – 30 молодих та активних людей. Вони з різних громад Дніпропетровщини та об'єднані єдиною метою – допомога військовим, переселенцям і тим, хто розгубився в реаліях війни. Я помічаю і навіть відчуваю цю внутрішню потребу людей, насамперед молоді, в тому, щоб допомагати країні бути корисними. І також наголошую на тому, що це дуже складно морально і може призвести до вигорання, у зв'язку з чим я вважаю дуже корисним нашу суботню поїздку на форум. Ми очікуємо, що даний форум сприятиме обміну досвідом, найкращими волонтерськими практиками між учасниками. Як результат, це вплине на та посилить співпрацю між молодіжними організаціями та волонтерами в Дніпропетровській області. Тепловізор, квадрокоптер та авто для ЗСУ. У неділю 18 вересня в Обухівці пройде благодійний аукціон-ярмарок, де збиратимуть кошти на потреби військових. Волонтери, які організовують захід, тримають подробиці у таємниці. Але обіцяють, сумувати не доведеться. Наразі з гумором готують локації для народних гулянь, аби і гостей свята розважити, і гроші для захисників назбирати. Кажуть, буде польова кухня, дитячий куточок, зона гончарного мистецтва, майстер-клас тактичної медицини, вернісаж споробок народних майстрів та аукціон. Серед лотів – картини відомих художників, військова атрибутика та лоти-секрети. Вхід на ярмарок – лише 50 гривень. Каша, юшка та українські смаколики – безкоштовно. Ми хочемо, щоб люди прожили цей день, як проживає день військовий. Це будуть не зовсім звичні умови, це буде сюрприз. Але все пройде в українських традиціях. Це і ярмарок, і традиційний аукціон ввечері. Ну і трішечки буде для людей сюрпризів, як живуть наші бійці кожен день, в яких умовах, що вони при цьому відчувають. Я думаю, буде дуже весело, цікаво, і люди проведуть дуже гарний час, а саме головне – з користю. Телефонували бізнесменам, просили допомоги для військових і давали реквізити благодійної організації. А самі забирали всі донати для ЗСУ собі. У Дніпрі викрили псевдоволонтерів, які брехнею виманили в людей майже 9 мільйонів гривень. Організував цю схему 37-річний депутат із Сумщини. Він відкрив шахрайські кол-центри у Дніпрі та столиці. У приміщеннях правоохоронці провели вже 30 обшуків. Нечистого на руку керівника та сімох його спільників затримали. В вигляді таблиці, де зазначені прізвища, ім'я, по батькові, номери мобільних телефонів. Компанії, до якої я прийшла на співбесіду, повідомили мені, що компанія займається проєктом стосовно допомоги для бійців з підрозділу розвідки. В обов'язки входило те, що необхідно було продзвонювати ФОПів, і, тобто повідомляти їм про
те, що необхідно допомагати ЗСУ. Тобто ми займалися збором коштів, які надходили на реквізити благодійного фонду. Буквально там десь через тиждень я зрозуміла, що даних, які надає компанія, недостатньо для того, щоб прозорості самої компанії. До мене звернувся мій колишній знайомий, який запропонував відкрити на себе ФОП, за що пообіцяв мені кожен місяць $100. За рік такої діяльності я йому передав приблизно 1 мільйон гривень. Відношення до шахрайських дій я не маю. Буду допомагати правоохоронним органам встановити обставини правопорушення. Зрадникам не місце в Україні. Незабаром зірки та актори, які підтримували у війні країну-агресорку, не зможуть користуватися званням народного артиста України. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко. Він зазначив, що артисти, які досі з гордістю користуються званням народного, коли їм це зручно, але мовчки підтримують російську агресію, скоро будуть цих звань позбавлені. Міністр додав, нині розробляють відповідний законопроєкт. Нагадаємо, заява міністра з'явилася після того, як гастролерка Ані Лорак вкотре пробила дно і вирішила скористатися своїм званням, аби виступити в Німеччині та Чехії. Ба більше, назвала себе найтитулованішою співачкою України на сайті, де продають квитки. Увага, розшук! У Дніпрі зникла 67-річна жінка Малікова Любов Степанівна. Жінка зникла 13 вересня у центральному районі Дніпра і з того часу не виходить на зв'язок. Прикмети – зріст 1,75 м, чорне волосся до плечей, сірі очі. Була одягнена в синю куртку, тримала маленьку чорну сумку. Якщо ви бачили цю жінку або знаєте, де вона знаходиться, повідомте за номерами, які бачите на екрані. Польська без бар'єрів. У Польщі для українців запустили нову мовну програму. Заняття з вивчення польської безкоштовні. Вони мають полегшити адаптацію українців у новому середовищі. Про це повідомляє польський уряд. Участь у програмі можуть взяти українці, у тому числі й діти до 18 років, які прибули до Польщі після 24 лютого та збираються там залишитися. Заняття стартують у другій половині вересня і триватимуть до 15 грудня. Аби зареєструватися на курси, необхідно заповнити формуляр і віднести його до одного з пунктів прийому. Їхні адреси можна дізнатися на сайті Бєльського повіту. Навчити польською планують 300 українців. У Дніпрі спрощують систему навігації на зупиничних комплексах. Таке рішення ухвалили в Департаменті транспорту. З початком повномасштабної війни в Україні Дніпро став хабом та прийняв тисячі переселенців, для яких система громадського транспорту міста із більш як сотнею маршрутів є незнайомою. Переобладнання системи навігації на зупинках після узгодження з головним художником міста, аби співпадало з дизайн-кодом, а роботи – коштом інвесторів. Наразі на декількох табло поки є тільки назви зупинки та маршрути. У майбутньому обіцяють з'являться схеми руху та розклад електротранспорту та автобусів. Все, аби пасажири з легкістю могли орієнтуватися в місті. Зараз таких зупинок у нас 3, але ще до кінця цієї осені їх буде близько 100. Дійсно, постанова 590 Кабміну, вона не дає нам можливості за рахунок бюджетних коштів проводити такі роботи, але наші інвестори, які приймали участь в встановленні цих зупиничних комплексів, вони погодилися після перемовин на те, що вони самостійно, за власний кошт, але за узгодженням з нашим головним художником міста, будуть переоформлювати ці зупинки. Літній день рік годує, так кажуть українські господині, а тому, зібравши врожай, закатують його в банки. Відтак, навіть взимку можна поласувати літніми овочами, які доповнять будь-яку страву. Найпопулярніші закрутки – солоні огірки, помідори, кабачата. А наша журналістка Дар'я Пшенична разом зі своєю мамою поділиться секретами консервованого перцю, яким можна ласувати навіть без основної страви. Готуйтеся записувати смачний і легкий рецепт. Ну, не може справжня українська господиня почуватися щасливою, доки не заповнить свій льох банками з консервацією. І хоча зараз можна все придбати в магазині, домашнє – краще. Так вважає моя матуся. Цьогоріч на нашому городі добре вродив перець. Та ще й так, що вся родина не тільки наїлася, а й залишилася на десяток закруток. Цього року гарно вродив перець. Моя сім'я дуже любить цей овоч. І тому, щоб взимку згадувати його смак, я завжди готую з нього закрутки на зиму. Зараз покажу вам декілька рецептів, які є фаворитами в нашій родині.
Консервуватимемо за двома рецептами – сніданок туриста та перець у медовому маринаді. Почнемо з першого. Для нього нам знадобляться перець, томатний сік, цибуля, морква, рис, олія, цукор, оцет та сіль. Перше, що ми робимо, нарізаємо перець невеличкими скибочками. Робимо те ж саме з іншими овочами. Коли всі овочі ми нарізали, підготували, ці інгредієнти ми перекладаємо в каструлю, заливаємо томатом і починаємо тушкувати приблизно 30 хвилин. Додаємо олію, сіль та цукор, добре перемішуємо та даємо овочам випустити сік. Коли овочі протушкувалися, додаємо до них промитий рис і варимо ще 30 хвилин. Чекаємо, доки рис провариться і стане м'яким. Лише тоді вимикаємо газ та даємо трохи настоятися. А поки що візьмемось за другий, не менш смачний рецепт. А зараз ми приготуємо ще один дуже смачний рецепт з перцю. Це перець у медовій заливці. Для цього ми перець ріжемо на четвертинки, а якщо він не дуже великий, то навпіл. Цей рецепт простий, адже етапів приготування в ньому ще менше, ніж в попередньому. Основну увагу слід зосередити на маринаді. А зараз ми приготуємо сироп для перцю в медовій заливці. Основним інгредієнтом якого є, звичайно, склянка меду. Також туди входить склянка олії, склянка цукру, склянка оцту, 3 ложки солі та 1 літр води. Це все змішуємо і доводимо до кипіння. Коли медовий сироп закипів, додаємо до нього перець та варимо на повільному вогні приблизно 40 хвилин. Наш перець уже пустив сік, осів. Зараз додаємо оцет, варимо ще декілька хвилин і готово. Залишилось небагато. Закатати все в банки. Ось що у нас вийшло. Тепер будемо чекати зими і насолоджуватися смаком. Ось так за 2 години 5 кілограмів перцю перетворилися на 2 смачні зимові закуски. Чесно, я не дочекалася і вже скуштувала. Смак чудовий, перець хрумкий, однозначно рекомендую. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, OpenNews, телеканал «Відкритий». Поки господині дбають, аби в погребі були запаси на зиму, на полях Дніпропетровщини дбають про хліб на наступний рік. Продовольчий фронт тримають аграрії Дніпропетровщини. Нині триває посівна озимих. Усівають український чорнозем пшеницею, житом, ріпаком. Трудяться на славу, кажуть фермери, аби в країні був хліб і до хліба. Детальніше про те, як працюють, далі в сюжеті. Попри війну та усі складнощі, ось такі руки продовжують вирощувати для нас хліб. Аграрії працюють в усіх районах Дніпропетровщини. Відповідальність росте, тому що ти розумієш, що в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Ну, якщо ми не будемо працювати, то... Ну, кому ж працювати тоді? Хлопці виконують свою роботу на фронті, ми тут виконуємо свою роботу. Техніка на одному з фермерських господарств Новомосковського району вже в полях. Активно працює на майбутній урожай. Тут цьогорічні ранні зернові та ріпак вже зібрали. На часі посів озимої пшениці. Наш фронт тут, тому відповідальність величезна. Країна не повинна залишитися без зерна. Є райони, де бойових дій не було, де райони близькі до бойових дій, є райони, які близькі до портів, до елеваторів. Тобто строкатий дуже рік, але взагалом Україна не буде без зерна. Загалом в області майже завершили сіяти озимий ріпак, а от пшеницею засіяли поки 10-ту частину від запланованого. Аграрії кажуть, її почали вкидати в землю цьогоріч раніше, ніж зазвичай, аби колоски підросли та до морозів набралися сил. Та й погода допомагає, є волога. Аграрії Дніпропетровщини продовжують тримати свій фронт попри війну, попри складнощі. Наразі сіють озимі культури, це основа майбутнього врожаю в полях. Наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак. Вже засіяно понад 173 тисячі гектарів землі. І аграрії Дніпропетровщини роблять все для того, щоб наша країна була з хлібом. Посівну аграрії планують закінчити в середині жовтня. Як і торік, у планах понад 700 тисяч гектарів полів, усіяних озиминою. Лада Донець, Ярослав Засуба, OpenNews, телеканал «Відкритий».
І ще трошки про аграрний фронт. І на борщ, і на салати, і на консервацію. Агропідприємство Дніпропетровщина передало для захисників та переселенців майже 5 тонн томатів. Пасльонові виростили в сучасних теплицях. Там до кінця року планують зібрати ще декілька тисяч тонн врожаю. Директор виробництва радіє, що спочатку повномасштабного вторгнення роботу не призупинили і не втратили врожай. Тепер же є можливість і себе годувати овочами, і допомогти тим, хто цього потребує. В цьому році ми плануємо зібрати десь приблизно 5 тисяч тонн томату. Тобто ми, будемо так казати, на 40% втратили виробництво, але обсяг виробництва, але ми зберігли підприємство і зберігли колектив. Ми ні разу не відмовляли. Якщо так оцінити, це десь до півтонни на місяць. В загальному обсязі, я думаю, до 5 тонн загальний обсяг продукції, який ми за волонтерськими, будемо так, проектами надали для військових частин, для територіальної оборони і для годування переселенців. Бізнесу на сьогодні дійсно важко працювати. Це такі нові умови, до яких ми всі не можемо звикнути. Але попри все, бізнес оговтався, він почав активно працювати, долучився дуже активно до волонтерської діяльності, підтримки наших внутрішньопереміщених осіб, підтримки армії. Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, розповідають агрономи. Безпечний біологічний метод використовують і для захисту томатів. Зокрема, вирощують жуків, які борються зі шкідниками. А для запилення закуповують жмелів, їхні вулики поруч із рослинами. Загалом на підприємстві вирощують 14 сортів томатів. Їх поставляють у населені пункти Дніпропетровської, Київської, Одеської, Харківської, Запорізької областей. Ми на теплицькому комбінаті вирощуємо все за сучасною технологією, методом малооб'ємної гідропоніки. А як субстрат для вирощування ми використовуємо мінеральну вату, яка є нейтральною і в якій немає ніяких патогенів і тому подібного. Насіння ми для наших теплиць закупляємо всі за кордоном напряму з Голландії. Даний томат є максимально корисним для людей і в ньому вміст нітратів нижчий, ніж в городньому і польовому томаті. Наші військові встигають і оркам гаряче насипати, і ще й собі обід приготувати. Так, соцмережею ширяться відео, де наші захисники просто на картонній коробці ліплять вареники або готують пюре. Поруч боєць споряджає набої для кулемета, а інший товче картоплю. Щоправда, замість товкачки у нього граната. Які реалії, такі підручні знаряддя. Пам'ятаємо, якою ціною дається нам кожен новий світанок. Давайте ще більше підтримувати тих, завдяки кому ми можемо зустрічати новий день. Це що таке? Це граната чи що? Це пюрешка. Можеш зняти її каше. Та не важно. Та похуй. А яка ти? Сколочно-фугасна? Що за х**? Ну а потім хоч взриватися буде? Якої сьогодні ми картошку? А на х**, щоб воно взривалося? Главное, щоб воно картошку не приміняло. Подвійне свято. У День міста у Дніпрі на світ з'явилося 20 маленьких українців, 12 хлопчиків та 8 дівчаток. Матерям, які народили нових громадян, подарували сертифікати на 10 тисяч гривень. Це добра традиція, започаткована у Дніпрі ще у 2008 році. І навіть війна не змогла її порушити. Цьогоріч серед щасливих батьків, у яких народилися малюки, в День міста є 4 сім'ї переселенці. Вони офіційно зареєстровані у Дніпрі і теж отримали грошовий сертифікат. Враження неперевершувані. Взагалі в нас дата пологів повинна бути, була теж цікава, це 1 вересня, День знань, але доля вирішила трішки по-іншому. Ми дуже раді стати частинкою такої традиції, що так все вийшло. Дякуємо, що взагалі такі традиції існують, що вони примножуються, вони зберігаються. У 2014 році народилося було 22 дитини, в минулому році 33 дитини. Тобто ви бачите, що народжуваність напряму залежить від того, який в нас економічний стан. І я вважаю, що зараз у зв'язку з тим, що в нас досить таке скрутне становище, ми боремося, ми відстоюємо свою незалежність. І незважаючи на те, життя продовжується, діти продовжуються народжуватись, жінки продовжують народжувати і радувати нас, нашими мешканцями нашого міста.
Українці чинять опір росіянам і за допомогою мистецтва. Країною курсує символічний потяг до перемоги. Це 7 вагонів, кожен з яких розмальований сюжетами про війну. Потяг присвячений нашому спротиву окупантам та больовим точкам на мапі України. Цього разу потяг до перемоги проїздом у Дніпрі. Зустрічала його і наша Ольга Величко. Із Запоріжжя до Дніпра прибуває потяг. Потяг перемоги. За звичними синіми вагонами розмальовані. Крутий потяг. Серйозно? Не очікували. Очікували синенький і старенький. 7 вагонів. На кожному свій сюжет. Зображували їх митці зі всієї України. Вагон-рух опору Херсонщини, де кожен квадрат – це уособлення партизанів. Маріуполь – вагон про сталевих оборонців Азовсталі. Про фермерів Миколаївщини, які жнивували на замінованих полях, розповідає вагон у пастельних тонах у стилі Марії Примаченко. Я думаю, що такий красивий поїзд, він буде потім постійно просто нам напоминати о том, що перемога тільки за нами. Це все вже ми всі зрозуміли. У мене дочь дизайнер, і вона мене буде во Львові зустрічати. Я думаю, вона побачить цей поїзд і теж отак буде стояти, смотреть. А ще вагон «Лисичанськ» про мужніх лікарів, які рятували життя в окопах та підвалах. Вагон «Енергодар» розповідає про героїчних людей, які безстрашно зупиняли танки голіруч. Біль в душі така, що до неї звикнути не можна. І я думаю, навіть після закінчення війни ще буде час, коли ця біль буде тут. Місто Енергодар. Дуже хочеться, щоб це місто повернулося додому і вигнали русню. Слава героям! Слава Україні! Ще один вагон про залізних. Залізничників, які цілодобово евакуювали людей з пекла. Курсує розмальований потяг Україною з 23 серпня. По Україні знайомимо, щоб кожен регіон бачив, пам'ятав про те, що ми за них пам'ятаємо, за окуповані території, і вони однозначно будуть нашою країною. Провідник Олександр їздить у вагоні, присвяченому Криму. Каже, тепер вже ні за що не проміняє сонце, гори та море на звичайний синій вагон. Мрія є якнайшвидше поїхати на той Крим, щоб він був наш український. В яке місто поїхали? Я? Євпаторія. А я там з дитинства відпочивав. На кожному з вагонів QR-код. За ним можна прочитати історію кожного сюжету. У Львів часто їжджу Дніпро-Львів, то в такому ще не їздила, ну прикольно. Не помітила, то зараз подивлюсь, що це. Мені дуже сподобалося, я навіть нафотографувала, назнімала, і тепер хочеться усім показувати. Це зараз піду і зроблю. Те, що тут пишуть на них, це дуже важливо. І воно дуже запам'ятовується, тому що тут проводжують дуже рідних людей, яких ми любимо. І це все дуже на потім залягає десь там. Зараз потяг курсує із Запоріжжя до польського Пшемишля. Та залізничники кажуть, куди б він не їхав, наступна зупинка одна. Ну що, їдемо до перемоги? Обов'язково. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі дітей-переселенців вчать ходити під вітрилами. Дозвілля на воді має відволікти та заспокоїти малечу після жахіть війни, наголошують організатори. До того ж, вітрильний спорт поєднує як фізичну, так і розумову діяльність. Навчання безкоштовне. Як проходять тренування та як дається дітям екстремальний вид спорту, дізнавалася наша Анастасія Вільхова. Річний Олексій приборкує хвилі. Ще на початку березня він разом з батьками та молодшим братом евакуювався до Дніпра з Харкова. Майже одразу почав ходити на заняття з вітрильного спорту. І за півроку тренувань хлопець здобув третє місце в обласних змаганнях. Почали ми в другій бухті, більше такий маленький та не дуже добре все вийшло, ну, в перший раз. Але потім вже по наростаючій почало все краще і краще. Мене вода заспокоює. Налаштовує на новий лад та дозволяє хоча б на мить забути пережиті жахи. Вода для хлопця стала своєрідним заспокійливим, каже батько Олексія.
Сюди приїхали ми десь місяць, взагалі пожалися всього. Якийсь звук громкий, всі одразу сідали, пожалися. Але ж на воді тут безпечніше, спокійніше. Та й чимось треба було займатися, тому що до школи вони тоді не ходили, цілими днями вдома сиділи. По-перше, це нове. У нас у місті такі великі річки нема, тому та й лодки, мабуть, тільки десь на горизонті. Тому тут було дуже цікаво. Заняття 5 разів на тиждень по 2 години. Виходити через війну на велику воду – зась. Тому тренуються у внутрішній акваторії яхт-клубу «Січ». Виходять у бухту на дитячому парусному човні, який називається «Оптиміст». Перше – це потрібно вміти плавати. Безпечність на воді – це прежде всього. А потім починаємо дітей обучати, що таке яхта, чому вона рухається. Парус – це мотор. Без паруса и без ветра она же не может двигаться, как моторная лодка. Поэтому самый настоящий двигатель – это парус и ветер. З початком осені займатися залишилося всього 4 дитини-переселенця. Та в розпал сезону вітрильних човнів бракувало на всіх охочих, ділиться тренерка Наталія. З початку війни взагалі ми не розуміли, що робити, да? Як всі в нашій країні. І потім розумію, що треба щось робити. Я розумію, що мої спортсмени, яких я багато років тренувала, вони виїхали за кордон з мамами, там, з батьками, а тут приїжджають інші діти. І, звичайно, стали тренувати ті, хто є, і звали, сарафанне радіо працювало, і якось так потихеньку пішли. Тобто поначалу, по весні було близько 8 дітей. Саме цікаве було, що ні одного нашого дитини з Дніпра не було. Наразі оптиміста освоюють не тільки вимушені переселенці, а й дніпряни. Тренуватимуть юних яхтсменів ходити під вітрилами до жовтня, поки дозволить погода. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних перемог. Криворожанка Ілона Прокопівнюк стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з вільної боротьби, що триває у столиці Сербії – Белграді. У вирішальному поєдинку наша спортсменка перемогла чинну чемпіонку світу Айсулу Тинебекову з Киргизстану. Це перша медаль світових змагань найвищого рівня для 24-річної Ілони. Та вже четверта нагорода України на цих змаганнях. На цьому в мене все. Допомагаємо, працюємо, боремося та перемагаємо. Такий план для українців найближчим часом. Адже Україна – непереможна країна, яка об'єднує навколо себе весь світ.